Сьогодні на засідання виконавчого комітету виноситься рішення про проведення в місті Кременчуці двомісячника чистоти, яке розпочнеться 6 березня і буде тривати до 6 травня, з проведенням загальноміського суботника 8 квітня, увага якого також буде зосереджена на прибудинкових територіях, на приведенню до належного естетичного санітарного стану, також на озелененні прибудинкових територій.